Вітаю. Час новин. Файного ранку. За добу лікарі швидкої в області 414 разів виїжджали на виклики. У Тернополі – 168 разів. З них 77 – нічних виїздів. Госпіталізували 33 людини, повідомила старший лікар зміни Ольга Гах. За цю ніч повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися до медиків через підвищення і зниження артеріального тиску, неприємні відчуття в ділянці серця, підвищення температури тіла, болі у животі, розповіла Ольга Гах. За добу у Тернополі народилося 16 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилось 8 малюків, 5 хлопчиків і 3 дівчаток, повідомила акушер Марія Дем'янчук. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, також народилося 8 діток, 4 дівчаток і 4 хлопчиків. Про це повідомила медсестра Марія Іванець. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні в італійському місті Антгольц-Антерсельва розпочнеться 6-й етап Кубку світу з біатлону. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів. 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них 3 спортсменів із Тернопільщини. Це Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. О 15:30 розпочнеться гонка-спринт на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок, в якій братимуть участь тернопільські спортсменки. І завтра о 15:30 в Антгольці-Антерсельві відбудеться гонка-спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків. Змагатиметься тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний. Трансляцію змагань ви можете переглянути на UA-біатлон. Зазначу, 5-й етап Кубку світу з біатлону відбувався у німецькому Рупольдингу з 17 до 20 січня. За підсумками цього етапу у загальному рейтингу змагань серед жінок на першому місці італійка Доротея Вірер, на другому – італійка Ліза Вітоці, на третьому – словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова. Олена Підгрушна на 28-му місці, Юлія Джима на 33-му, Анастасія Меркушина на 35-му місці, Віта Семеренко на 36-му, Валентина Семеренко на 40-му місці і Юлія Журавук на 60-му. І до 6-го етапу Кубку світу у загальному рейтингу серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханнес Тінгнес Б'є, на другому – росіянин Олександр Логінов, на третьому – француз Мартен Фуркат. Українські біатлоністи посідають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 26-му місці, Артем Прима на 35-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 74-му місці. Сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільської області. Зокрема, як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак, світла не буде. З 8 до 17 години у селі Біла Чортківського району. З 9 до 17 години без електропостачання буде село Чорний Ліс Бараського району. Хутір Дубина Лановецького району, частково села Устя Зелена, Стігла Нова Гута та Коропець Монастириського району. Світла не буде у селі Мирне Підгаєцького району. З 9 до 16 години електропостачання не буде у селах Іванівка, Новобрикуля, Ладичин, Ласківці Теребовлянського району, також у селах Биківці і Васьківці Шумського району. З 10 до 17 години електрики не буде у Зборівському районі, у селах Озерна, Пшана, Вертелка, також у селі Хоростець Козівського району. З 10 до 16 години світла не буде у Кременецькому районі, у селах Сапанів, Лопушне, Крутнів, Бобрівці, Раславка та в місті Почаїв. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, вночі без істотних опадів, вдень можливий короткочасний сніг. Температура повітря коливатиметься від 10 до 2 градусів морозу. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометцентру Ірина Куфлінська.
Очікуємо хмарну погоду, часом невеликий сніг. На дорогах ожеледиться, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 морозу, вдень 3-8 градусів морозу. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.